Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Новий препарат проти амброзії застосували у парку Перемоги. Миколаївські аграрії розпочали збір соняшника. Пенсія в один дотик. Оформлення заяви на пенсійні виплати через інтернет. У парку Перемоги співробітники департаменту житлово-комунального господарства провели обробку амброзії новим препаратом. Препарат на основі природного мінералу бішофіт. Амбростоп у Миколаєві використовують вперше. Два місяці тому препарат перевірили на невеликій ділянці. Виявився ефективним, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Ми закупили 2 тонни цього препарату «Амбростоп». Приїхала підрядна організація, яка буде використовувати його при обробці ділянок з уражених амброзією. Препарату має вистачити близько на 4 гектари. Якщо ми дійсно побачимо і населення відчує ефект від цієї обробки, то вже ж ми будемо на наступний рік планувати в бюджеті більш значні витрати на обробку уражених територій, для того, щоб наші містяни не страждали від цього алергенного ефекту. На Миколаївщині розпочали збирання соняшника. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної державної адміністрації Віктор Твердой говорить, станом на сьогодні зібрано 6% площ від 488 тисяч гектарів. 46 тисяч тонн валового збору у нас є, середня урожайність 15 центнерів з гектара. Що в порівнянні з минулим, на цю дату року брати, то 3% було лише зібрано і урожайність була 15,2 центнера гектара. Середня урожайність за минулий рік склала 19 центнерів. Ну, ми в зв'язку з тим, що більш північні райони ще повністю не включили збирання, ми маємо надію, що ця врожайність буде у нас зростати. Якщо брати зараз, що ми маємо, то найбільшу врожайність – це господарство Арбузинського району 24 центнера, потім Снігурівський район 21 центнер і Братський район 20 центнерів. Якщо буде збережитися така десь тенденція, то ми близько 1 мільйона тонн насіння соняшником ми будемо мати. Це достатньо непоганий врожай. Ми в минулому році мали теж 1 мільйон, ну десь вийдемо на цю цифру. 1 мільйон тонн для області, це для, якщо будемо казати про наші потреби внутрішні, цього достатньо, більше ніж достатньо. І цього хватить і на експорт. Ну, ви знаєте, що краще це переробка. Це те, що вона носить додану вартість, більшу додану вартість. Це коли ми готуємо якийсь кінцевий продукт, а не то, що ми десь поставляємо на подальшу переробку. Я думаю, що для нашої області 1 мільйон тонн – це достатньо. Нагадаємо, в цьому році на Миколаївщині зібрали ранніх зернових культур озимої пшениці, ячменю, ярого ячменю, жита, вівса, зернобобових 2,6 мільйони тонн. Це на 500 тисяч тонн більше, ніж у 2018 році. На початку серпня розпочали збирання пізніх зернових культур. Збирання соняшнику розпочали 5 серпня. У Миколаєві встановили 5 електронних інформаційних табло з точним часом прибуття громадського транспорту. Анжеліка Пляк чекає на трамвай. Дівчина говорить, з появою електронного табло стало зручніше. Я думаю, що це правильно. Всім видно, всі знають, хоча б, чи буде цей транспорт. Під час аварії воно принаймні показує, що рух призупинено. Тому думаю, це класно. Надія Ямпольська говорить, поки бачила табло лише на 4-й Слобідській. Втім, таких приладів має бути більше. Знаю принаймні час. По часу більш-менш знаю, коли трамвай буде. Все одно мають бути, не знаю скільки, але хоча б на основних зупинках, де більше людей, мають бути. Інформаційні табло вже встановлені на вулицях Садовій, Фалеївській, Інгульській, 4-й Слобідській та Центральному стадіоні. Вони показують рух громадського транспорту, в якому встановлені GPS-трекери.
весь муніципальний транспорт обладнано GPS-трекерами, тобто трамваї та тролейбуси ви побачите всі на цих табло. Деякі маршрути взагалі не обладнані, тобто є у нас надія, що вже впродовж місяця оці нові автобуси зелені, вони будуть усі обладнані теж GPS-трекерами та під'єднані до цієї системи. Це пов'язано не з тим, що ми там щось не хочемо робити, там просто бюрократія, тендерні процедури, але це все буде скоро вже запущено. Вартість одного табло із програмою – близько 50 тисяч гривень, говорить Дмитро Канарський. У нас в Миколаєві є комунальне підприємство, міський інформаційно-обчислювальний центр. Воно це розробило самостійно, і самі панелі, звісно ж, ми не виготовляли, але сам програмний комплекс, увесь комплекс керування цією системою, він розроблений саме цим КП, і ми дуже вдячні, тому що у нас не досить багато таких є розробників в Миколаєві і за такі кошти. До кінця вересня поточного року планують встановити ще 15 інформаційних табло. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Призначення пенсії в один дотик. З серпня майбутні пенсіонери мають змогу оформити виплату через інтернет. 59-річна Тетяна Савченко збирається на пенсію. Має стаж 39 років. Останнім 6 років я працюю провідним фахівцем з господарського забезпечення. Роботу я свою люблю, але тим не менше прийшла пора йти на відпочинок. І я цим скористаюсь. Жінка зайшла на сайт пенсійного фонду, аби ознайомитися з інформацією щодо призначення пенсії онлайн. Говорить, піти до пенсійного фонду звичніше, ніж користуватися послугою через інтернет. Я б сказала, що не дуже мені було зрозуміло. Мені здається, для людей мого віку буде простіше сходити в пенсійний фонд і вже там поспілкуватися з інспектором і задати запитання, які в мене появилися в ході цього оформлення. Тим паче там потрібен електронний підпис, а я не знаю, як це робити, на жаль. Як користуватися системою, ми запитали в пенсійному фонді Миколаївщини. Система має зекономити час на оформлення пенсії, говорить заступниця начальника головного управління пенсійного фонду Ольга Галантовська. На сьогодні подача заяви на призначення пенсії займає досить багато часу у особи. Йому необхідно, цій особі необхідно декілька разів звернутися до органів пенсійного фонду для того, щоб як результат уже була подана заява на призначення пенсії. На сьогоднішній день пенсійним фондом запроваджено новий електронний сервіс, який реалізовано через веб-портал Пенсійного фонду України «Пенсія в один дотик». Що передбачає даний сервіс? Даний сервіс передбачає можливість звернення з електронною заявою на призначення пенсії до територіального органу пенсійного фонду. Ми надсилаємо цю заяву автоматично, дистанційно, не виходячи з дому. Пенсійний фонд отримує її та відпрацьовує. Аби скористатися послугою, необхідно мати електронний цифровий підпис. Саме за допомогою цього підпису особа підпише заяву на призначення пенсії в електронному вигляді, її сформує та направить. Крім цього, буде підписано за допомогою ЄЦП також кожний сканований документ, який підкріплений під цю заяву. Щоб скористатися послугою, необхідно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі. У розділі «Заява на призначення пенсії» завантажити весь пакет документів, необхідних для призначення пенсії. І далі перед нами відкривається безпосередньо вже сама заява про призначення пенсії, яка у нас складається з різних полів, які необхідно заповнити. Як я вже зазначала, вони поля, які обов'язкові є до заповнення, позначаються червоним кольором, червоною зірочкою. І ми йдемо по кожному полю, ми обираємо територіальний орган пенсійного фонду, до якого необхідно нам звернутися, і далі ПІП, номер телефону, серійний номер паспорту. Тобто всі ті поля, які передбачені цією заявою, особі не буде тяжко зорієнтуватися, тому що кожне поле має свою назву і зрозуміло, яку саме інформацію необхідно до нього внести.
Відпрацювання заяви на призначення пенсії складає 10 днів. Зараз Пенсійний фонд України працює над створенням мобільного додатку, за допомогою якого громадяни матимуть доступ до послуг фонду зі смартфонів і планшетів. У нас дуже сучасні пенсіонери, як майбутні, так і ті, що вже оформились за призначенням пенсії. Пенсійним фондом розробляється на сьогоднішній день мобільний додаток, за допомогою якого особа може через свій гаджет або через планшет так само подати заяву на призначення пенсії в електронному вигляді. Світлана Кльосова, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!